Як ви боретесь з захворюванням грипу? Ну, стараюся їсти вітаміни. Чесник, цибулю, лимони, мандарини. Ну, інші такі речі, які підтримують імунітет. А що ви можете порадити, як боротися з грипом? Ну, треба себе загартовувати літом також. Поступово, щоб людина звикала до холодного режиму. І тоді не буде нічого страшного. До грипу, ну як треба загартуватися? Чеснок. Нормальне питання треба. І більше рухатися, бути на свіжому воздуху. Якщо б я не рухався, бо я вже давно вахав вибої там на партизанській. На дачі. Я ціле літо на дачі пропадаю, фізично роблю, слава Богу. Я саме більше сижу вдома, приймаю такі чаї більш народним способом. Яким народним способом? Ну так, чаї, лимон маю, ну там в мене малинка, таке домашнє все. Я люблю чаї з малини, листя, гілочок, дерев, вишні, малина, таке. Я п'ю всякі такі чаї, імбір особливо п'ю. Лимон багато їм почала їсти для того, щоб от чеснок такий, щоб імунну систему підтримувати. Пив гарячий чай. Гарячий чай, бо на лікарство гроші не виходить. Міг би так спробувати прожити Петро Петрович Порошенко на одну пенсію. Як і всі. Ну, звичайно, домашні особо не ходимо на село, пенсії просили. Ну, от як? Рецептов сейчас много, но мы пытаемся таким домашним. Вот, ну, типа, чай шиповника, чесночок. Мужу в поликлинику не хочет зайти, потому что они такой дорогой выписывают, что оно, знаете, нереально. Посмотришь на 400-500 гривен, это 1300 пенсии, это очень дорого.